Сьогодні святкова атмосфера панувала у сесійному залі металургійного райвиконкому. Під час чергового пленарного засідання сесії райради депутати приймали вітання від мера міста. Велика заслуга депутатів наших районних рад в тому, що створюється в кожному районі, то, що ви працюєте з кожним мешканцем району, з кожною вулицею, і надаєте свої пропозиції, надаєте свої турботи. Я дуже вдячний вам за ту конкретну роботу, котру ви проводите з людьми, з населенням. Металургійний – один із трьох районів, що були утворені першими на території Кривого Рогу влітку 1936 року. Своєю появою на карті міста район завдячує стрімкому промисловому зростанню міста в ті часи. У різні роки життєдіяльність металургійного району напряму залежала від роботи органів місцевого самоврядування і депутатського корпусу. Відзначалось сьогодні на урочистостях. Кращі представники райради нинішнього скликання отримали нагороди. Лариса Велигорська каже, в своїй роботі цінує можливість допомагати людям. Це дуже емоціональна робота, але вона дуже приємна. Все одно проникаєшся і проблемами людей. И где-то пропускаешь их через себя, и эти проблемы уже становятся как бы твоими проблемами. И ты стараешься по мере своих сил помочь им, успокоить их, чтобы как-то их жизнь стала более спокойной, более размеренной. З нагоди 100-річного ювілею Криворізької міськради 8 депутатів райради отримали відзнаки за заслуги перед містом 2-го і 3-го ступенів. 11 криворіжців відзначено грамотами та почесними грамотами міськвиконкому. Серед нагороджених – і представники ЗМІ та громадськості району. Я дуже вдячний міському голові за те, що він оцінив нашу роботу, а це робота не тільки особистого депутата, а й всього колективу виконкому, всієї металургійної ради. І я думаю, що люди теж відчувають, що влада в місті працює, влада піклується про них, адже це є покликання роботи в органах місцевого самоврядування. На сьогодні в металургійній райраді працюють 33 депутати. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.